Вітаю! В цьому відео ми роздивимось на Місяці те, що неможливо побачити в телескопи з Землі. Це захопливі зйомки, отримані космічним апаратом LRO. Ми пролетимо над кратером Кеплер 3 рази, роздивляючись різні частини. Космічний апарат зробив цю зйомку, коли пролітав навколо Місяця. Кратери змінюються з часом. Стінки ударних кратерів повільно відступають в сторони, розширюючи кратери. Ґрунт сповзає вниз схилом на дно. Рух ґрунта може бути поступовим, камінь за каменем, а інколи велика кількість уламків каскадом падає вниз по схилу. Стіни цього кратера, діаметр якого 30 кілометрів, покриті чисельними зсувами. Нахил стіни близько 33 градусів. Ширина зсувів 20-30 метрів. Уздовж більшої частини схилу окремі зсуви перекривають один одного, утворюючи смугу уламків шириною приблизно 180 метрів. Це вказує на те, що загальний вигляд формувався протягом певного періоду часу, а не відразу. Найменші деталі на зображенні мають розмір кількох метрів. Поширене питання. Чому ми бачимо чорно-біле зображення? Невже вчені не могли встановити на космічний апарат камеру з кольоровою матрицею? Відповідь така. Тому що у монохромної камери набагато вища чутливість і менша шумність. Ми можемо отримати набагато більше сигналу, більше світла, ніж знімаючи на кольорову камеру. Це пов'язано з тим, що у кольорових матрицях камер встановлені маленькі кольорові фільтри перед кожним чутливим елементом, чутливим до світла. І ці фільтри перекривають частину світла до елемента. Тим паче поверхня Місяця має дуже слабку різницю в кольорі порід, так як поверхня вкрита пилом змішаного складу. Для багатьох наукових задач кольорова камера не потрібна. Наприкінці відео і в описі ви знайдете лінк на велике відео, в якому я розповідаю про типи кратерів, деталі їх відмінностей і відповідаю на багато поширених питань. Thank you.
Дивіться відео на каналі та підписуйтесь на нові. Якщо було цікаво, тисніть лайк, щоб я зрозумів, що вам подобається те, що я роблю.